Рейди по церквах напередодні різдвяних свят влаштовує ДСНС. Адже у храмах у ці дні буде скупчення людей та водночас відкриті джерела вогню. В Одесі рятувальники обстежили собор Православної церкви України і перевірили, чи вміють священники користуватися вогнегасниками. На Бога сподівайся та на себе покладайся. В Одеському соборі Різдва Христового це прислів'я сприймають дуже серйозно. Цей вогнегасник порошковий, тому він не перевертається. Знімається запобіжник, ось він. Направляємо на вогонь. І гасимо. Настоятель храму отець Теодор запевняє, співробітники вміють користуватися вогнегасниками та підкреслює, всі перед різдвяними святами пройшли відповідний інструктаж. Окремо про правила пожежної безпеки розповіли парафіянам, зокрема про те, як поводитися зі свічками. Старатися різної висоти чи різної величини згорання свічки не класти поряд, аби вони одне одну не підпалювали, ну і не підсувати підсвічник близько до рушників, до ікон, до дерев'яних кіотів. Оце основне. І це не просто слова, кажуть в ДСНС. Статистика в Україні свідчить, особливо обережними мають бути прихожанки. Бували випадки, коли саме жінки під час того, коли ставили свічки, загоралися або волосся, або хустки на них. Тобто вони настільки низько були саме до свічок і через це спалахували на них. Це може стати причиною пожежі. Інспектори ДСНС прийшли до храму перевірити, щоб вогнегасники були у робочому стані, евакуаційні виходи були у наявності. Окремо обстежили електроприлади та підсвічники. Останні мають розміщуватись винятково на негорючій основі. Підсвічники насипані пісок для того, щоб воск і все таки остигав. Ялинка, всі гірлянди заводського виготовлення. Скруток я не бачу. Таким чином на Одещині обстежили вже всі 500 християнських храмів. І в ДСНС, кажуть, таки виявили недоліки, особливо в сільській місцевості. Дуже багато є об'єктів, де або недостатньо вогнегасників, або вони пройшли технічне обслуговування, там, тобто вже декілька років, і, можливо, вони вже просто можуть не спрацювати. Так само є питання по шляхам евакуації, тому що там, де ставлять, знову ж таки, зараз перед новорічними святами, ставлять ці ялинки, або якісь інші предмети, які можуть бути саме на шляху евакуації. Оскільки зараз під час воєнного стану в Україні діє мораторій на перевірки, то служба може лише рекомендувати церквам самостійно усунути недоліки. Втім, кажуть рятувальники, абсолютно всі дослухаються до рекомендацій. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.